не щадить нікого і коронавірус. Реанімації переповнені, кисню катастрофічно не вистачає. Пункти щеплення масово штурмують люди. Черги на вакцинацію кілометрові. Невакциновані кидаються в останній вагон, аби вільно працювати і пересуватися, бо ж за правилами небезпечної зони карантину без повного сертифікату щеплення тепер ані на роботу, ані в магазин, ані у транспорт. Від сьогодні, крім Херсонщини, у червоній зоні вже Запорізька, Одеська, Донецька і Дніпропетровська області. Поліція та чиновники розпочинають жорсткі карантинні рейди. Та чи готові ми до цього? Наша Інна Лисак перевіряла особисто. Сьогоднішній ранок у Дніпрі звичайним виглядає тільки на перший погляд. А в центрах вакцинації коїться справжнє жахіття. Всередині не проштовхнутися, кількість людей б'є рекорди. Півкілометрова черга із охочих щепитися. Із самого ранку на пунктах вакцинації не бачений ажіотаж. Так, Дніпро входить у червону карантинну зону. У довжелезних чергах по кілька годин люди стоять не з власної волі. Перш за все, аби не втратити роботу. Так, звісно, обов'язково. Але це умови красної зони. З 18 числа от всі прийшли. Я думаю, тут 95% таких. Требують. А що нам залишається? Будемо. Такого аншлагу тут не очікували навіть медики. Вакцини, кажуть, удосталь, а от місця для пацієнтів у черзі бракує. Бажаючих щепитися саме сьогодні прийшло в 10 разів більше, ніж зазвичай. І майже всі тут по першу дозу. Прийшло людей гораздо більше, в рази більше, ніж це звичайно відбувається. Буквально зараз, сьогодні-завтра буде так організовано, щоб при цьому ще й соблюдати епідеміологічні требования. Большое количество людей, они пришли сюда, потому что этого потребовали работодатели, это условие. Кроме того, есть карантинные ограничения, которые смягчаются в условиях, если человек вакцинирован. Майже усі обмеження червоної карантинної зони, кажуть чиновники, можна буде не застосовувати, якщо буде повна імунізація працівників і відвідувачів магазинів, закладів харчування та розважальних центрів. Власники бізнесу розуміли те, що ми рухаємося до червоної зони. Ті, хто цим питанням займався, вакцинували співробітників, вакцинувалися самі і працюють в звичайному режимі. У кафе в Кирила, наприклад, уже вакциновані 100% персоналу. Тому працюють без проблем і до будь-яких перевірок поліції та Держпродспоживслужби готові. Я вакцинировал свой персонал, вакцинировался сам, у меня есть сертификат, 2 сотрудника не успели получить вторую дозу, сейчас ушли в отпуск на 2 недели, ждем вторую дозу вакцины. На гостей у кафе чекають теж з повним курсом вакцинації. Якщо ж ні, то обслужать, але тільки на винос. Сертифікат відвідувачів адміністратор перевіряє на вході. Спасибо большое. А от у торговельних центрах вже є перші конфлікти відвідувачів з охороною. Хоча на вході лише просять надягнути маску. Сертифікати ж необхідні вже в кожному магазині. Без них, за правилами, не обслуговують покупців. Поки ситуація така, що ми просимо одягати маски. Ну, заставити ми не можемо, але настойчиво просимо. Відправляємо в аптеку. Самі магазини, знаходячися на території, вони не мають права обслуговувати посетителей. Без справки, конечно, конфликты с охраной были, но людям тоже надо адаптироваться какое-то время, чтобы они привыкли к тому, что ношение маски обязательно. А от активных антивакцинаторов та противников масок лікарі попереджають. Реанімації в області переповнені. Ліжок не вистачає. Помирають дедалі молодші люди, бо ж там дельта косить усіх без розбору. Зараз до 20% хворих – це взагалі діти. А майже всі найтяжчі пацієнти – невакциновані. Для нас це сьогодні справжня червона зона. Кожного дня доставляємо ліжка. В реанімації ситуація більш жахлива. Хворі лежать в масках, маска продавлює лице, стонуть, деяких фіксуємо. Зараз у нас знаходиться 180 пацієнтів, з них тільки 6, які вакциновані.
Усі школи в Дніпрі вже пішли на передчасні канікули. Працюють тільки садочки. Транспорт поки функціонує у звичному режимі. Від пасажирів вимагають лише надягати маску. Перекривати дорогу в область карантинними блокпостами чиновники поки не планують. Але що буде далі, ніхто прогнозувати не береться.